7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні 1462 пацієнти з діагнозом коронавірус. Минулої доби медики підтвердили 143 нові випадки зараження. Від початку спалаху інфекції в країні померли 45 людей, 28 побороли недугу. Найбільше уражених ковідом у столиці – 253. Трохи менше у Чернівецькій області, на Тернопільщині та Івано-Франківщині. Нагадаю, від початку тижня діють посилені обмежувальні карантинні заходи. Президент, уряд і вся система охорони здоров'я працюють над тим, щоб сповільнити поширення коронавірусу. Ми приймаємо необхідні рішення, знаходимо фінанси, затверджуємо алгоритми роботи медиків. До вирішення проблеми залучені всі державні установи. Говорити про те, коли завершиться карантин, поки що зарано. Навпаки, зараз ми знаходимося на порозі піку коронавірусної хвороби в Україні. Тому закликаю вас, шановні українці, дуже ретельно дотримуватись нових правил карантину та самоізоляції. Жодного випадку коронавірусу досі не зареєстровано у Миколаївській області. Це питання у МОЗі вирішили перевірити. Там створять спеціальну комісію. Місцеві медики запевняють, дотримуються усіх необхідних алгоритмів. З ними говорила Марина Михайловська. 22-й день карантину. В Україні вже майже 1500 хворих та більше 6000 із підозрою на COVID-19. Поки в усіх інших регіонах щодня фіксують сумну статистику, зокрема і летальну, Миколаївщина дивує. Жодного позитивного тесту. Тому що Свято Ніколаївська нас береже. От і все. У нас тестів нету, мабуть. І тести є, і алгоритми виявлення хвороби дотримані, а от інфікованих немає, запевняє головний санітарний лікар Миколаївщини. І показує нове приміщення та обладнання, яке може бути задіяне у разі погіршення ситуації. Розпечатується плашка, в якій йде підготовка РНК, підготовка вірусу, розбивка – це в грязній стороні. Потім от ця грязна сторона, дивіться, потім от з'являється чисте, це називається так називання шлюзове вікно, коли вже ставиться отак, закривається, а туди заходиться в чисту і забирається. Наразі всі місцеві дослідження проводять в окремій вірусологічній лабораторії. Область має на тепер 7 тисяч ПЛР та 5 тисяч швидких тестів. Серед чинників, які могли б сприяти відсутності коронавірусу в області, вважає головний санітарний лікар, закриття шкіл під час спалаху ГРВІ та невелика кількість заробітчан. За кордону останнього часу повернулося 2003 людини, всіх поставлено на облік. А загалом із підозрою на коронавірус в області звернулася лише 71 особа. Жоден випадок захворювання на COVID-19 лабораторно на ранок вівторка не підтвердився. У мене немає сумнення в роботі лабораторії. Я думаю, що немає сумнення в качестві відбору матеріалу на дослідження. У нас ситуація розцінювалася як відносно спокійна, поки ми розуміємо, що не відбувалося внутрігосударственне інфіцірування, скажімо так. І сьогодні ми акцент будемо уділяти також розширенню наших лабораторних дослідувань ПЦР-методом, тому що у нас достатньо кількість тестів. Чи дійсно Миколаївщині пощастило, або ж тут насправді є порушення щодо виявлення хвороби, має з'ясувати комісія МОЗу. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Кордон України тепер можна перетнути лише у 19 пунктах пропуску і тільки автівками. За розпорядженням уряду тимчасово закриті 115 КПП. Ще 28 припинили пішохідне сполучення. Прикордонники продовжують пропускати громадян, які повертаються в Україну, хоча черг зараз немає, стверджують наші кореспонденти. Один за одним виїжджають автобуси з Угорщини, перетинають КПП «Тиса» на Закарпатті. Висаджують десятки людей на українській стороні і знову повертаються. Так доправляють на батьківщину українських заробітчан. За півдня таких уже сотні. А очікують в Угорщині ще більше. Дуже багато. Дуже багато. Скільки це буде? Тисячі, тисячі. Ми нарахували на тисячами. Після посилення карантину з 8 пунктів пропуску працює лише 3. Словаччина не надала іншим громадянам транзит для проїзду своєї території. Тобто єдине залишилося цим пункт пропуска «Тиса». На в'їзд в Україну ніяким чином ми не можемо обмежити наших громадян. На обсервацію тут нікого не відправляють. Подорожувальники проходять температурний скринінг, підписують документ про обов'язкову самоізоляцію. Ми на Коломию, Івано-Франківська область. Будемо шукати. Лише за минулу добу через закарпатський кордон в Україну прибули 1100 людей. Наразі в області 16 тисяч перебувають на самоізоляції.
Автомобільний пункт пропуску «Порубне» – єдиний, який функціонує на Буковині. Протягом дня додому повернулися лише троє наших співвітчизників. Микола і Степан приїхали із заробітків з Німеччини. Знаєте, скільки людей в странах, щоб хотіли додому їхати? Нема, ні самоліту, нічого немає. Я теж хотів дві неділі назад. Нема. Осталось мені купити машину. І так ізолювалися в квартирі три неділі. Там не роботи, кушати треба. Якщо ж у них виявлять підвищену температуру, залучатимуть медиків. Вони цілодобово чергують у спеціальній карантинній зоні. Ми зобов'язані і не маємо права не пропустити громадян України. Но ми маємо право не допустити поширення коронавірусу території України для того, щоб убезпечити наших громадян. В подальшому представники МОЗ виносять рішення щодо дальших осіб. Усіх, хто повертатиметься з-за кордону, відправлять на обов'язкову ізоляцію на 2 тижні. Подорожувальники можуть залишитися вдома або поїхати до спеціально відведених місць – гуртожитків, готелів чи пансіонатів. Таких у Чернівецькій області 17. Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер». Жителька Мар'їнки поранена внаслідок обстрілів бойовиків. Напередодні окупанти з гранатометів цілили по населеному пункту. Осколками пенсіонерці травмувало ноги. Її доправили до лікарні в Кураховому. Загрози життю немає. Загалом за минулий день російські найманці 4 рази порушили режим тиші. Били з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Біля Красногорівки поцілили в автівку журналістів. Минулося без жертв. Втрат у Збройних силах немає. У районі проведення операції об'єднаних сил у Донецькій та Луганській областях один із найнижчих показників захворюваності на коронавірус. Там підтверджено 13 випадків. Віднедавна на Луганщині запрацювала лабораторія ПЛР-діагностики. Більше розкаже Ірина Баглай. Стороннім вхід заборонено. Це перша на Луганщині і 8-ма в Україні акредитована за міжнародними стандартами лабораторія, де робитимуть тести ПЛР. І замість 2-3 днів очікування результатів з Києва, як то було до відкриття, дослідження тепер триватимуть кілька годин. На добу ми маємо робити не менш 32, а максимум це 138. Зараз ми тільки починаємо робити. У п'ятницю ми зробили частину досліджень, є відповідні результати. І подальшому кожного дня ми будемо нарощувати кількість цих досліджень. За вихідні сюди не надійшло жодного нового тесту на підозру. Тож тепер в області ухвалили рішення перевірити всіх, у кого є респіраторні захворювання. Починаємо проводити дослідження тих, які мають діагноз пневмонію. Не коронавірусну пневмонію, а обичну пневмонію. У Костянтинівській міській лікарні людей із підозрою на коронавірус везуть ось в це окреме приміщення із боксами. На сьогодні тут перебуває одна людина і чекає на результати експрес-тесту. У разі ж напливу таких пацієнтів рятувальники у подвір'ї розгорнули вже намет. Від початку пандемії тут уже перевірили кілька десятків людей із підозрою. Всім робили експрес-тест. Жоден випадок не підтвердився. У нас тепер всі через боксове відділення проходять, ті, які в терапію ми направляємо, перенаправляємо. Тобто всі, які з діагнозом гострої респіраторної інфекції, всі проходять через боксове відділення. У разі позитивного тесту медики роблять ПЛР-аналіз і направляють у лабораторію Слов'янська. За даними МОЗу, на сьогодні на Донеччині 10 людей ушпиталені з підтвердженим діагнозом COVID-19. Один чоловік помер. Більшість недужих у Маріуполі. На Луганщині в опорній Рубіжанській лікарні один лікар-інфекціоніст і 3 інфікованих. Однак і тут за потреби залучать додаткові сили. Орендували в Рубіжному готель на 35 місць, поїхали вже, домовились, ми домовились про харчування лікарів. Тобто цей готель буде саме для лікарів. Це така собі обсервація. Ірина Баглай, Вадим Ривун, Олексій Новодєд. Новини, телеканал «Інтер». Спецодяг для медпрацівників шиють на черкаському підприємстві із виготовлення меблів та матраців. Там вирішили перепрофілюватися на час карантину. Закупили нове обладнання і додатково набирають на роботу швачок. Замовлення вже мають з різних областей. Ми виготовляємо зараз такий захисний спецодяг для всіх, хто працює в цій сфері, от, хто бореться із епідемією, а також ще розробляємо кілька моделей захисних екранів, такі, що ви бачите в мене все в руках, для захисту людей, які безпосередньо працюють в зоні з хворими. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.